Черкаський театр місяць після трагедії. Обвалений дах, знищена глядацька зала на 600 місць і понівечена апаратура. Таких збитків завдала пожежа обласній домівці Мельпомена. Нищівний вогонь спопилив пів театру. Аби відновити його, знадобиться 83 мільйони гривень. Таку суму назвали експерти. Утім, причини пожежі й досі ще невідомі. Серед версій – підпал. Таке враження, що душа твоя, наче спалахнуло, це відійшло, забралося кудись і туди воно вийшло. Любов Скобель все життя присвятила сцені Черкаського театру. Актриса – одна із перших, хто побачив пожежу. Вона досі не може забути пережити. Я дивлюся, звідти в цей час іде коричнево-сірий дим. Я стала і думаю, боже, я не повірила собі, що це в театрі горить щось. Я 4 години, майже 5. Оце я стояла і я молила Богу, щоб оце хоч залишилася ця частина, наші костюми, декорації. Вогонь знищив більшу частину будівлі. Вціліла хіба що адміністративна частина. Директор театру Володимир Осипов бідкається. Вдалося врятувати лише 300 сидінь і трохи килимового покриття. Все інше відновленню не підлягає. Сам істочник возгорання був наверху, буквально під перекриттям зрительного залу. Тобто це вже навіть не білітаж, це балкон, це найверхній галерка етажей. І вже коли вогонь попав на горище, тобто епіцентр пожежі був на самому горищі. І в результаті температурного режиму металічні ферми мали деформацію і вийшли зі своїх посадочних місць і разом з люстрою спланували на зрительний зал. Самій будівлі більше 50 років. За цей час не було проведено жодного капітального ремонту. Після трагедії експерти підрахували вартість повного відновлення театру – 83 мільйони гривень. Перше, на що потрібні кошти – це 20 мільйонів гривень, аби розчистити завали, встановити тимчасову покрівлю та вікна. На це з резервного фонду області вже виділено 995 тисяч гривень. Таку ж суму має надати й Черкаська міська рада. Решта суми – це із… направлений лист на прем'єр-міністра України із резервного фонду державного бюджету. Ми очікуємо швидке реагування і рішення, тому що попередня розмова вже була проведена із урядовцями. Колектив театру теж не сидить, склавши руки. Актори вже створили благодійний фонд для його відновлення. Основне для нас – це відбудова нашого дому, нашого будинку, нашого театру. Вже сьогодні були подані документи нашому юристові для того, щоб вже зареєструвати наш фонд. Фонд буде називатися «Благодійний фонд Черкаський театр». За незалежною Україною можна було щось зробити, не чекати, поки він згорить. А зараз є можливість його відбудувати. І відбудувати, зробити цікаву будівлю, театральну будівлю. Паралельно триває слідство. Правоохоронці чекають висновків експертів про причини пожежі. Версій безліч, серед них і умисний підпал. Ми повідомляли, що було виявлено на місці події, та де іменно був визначене місце, де було початок загорання. На цьому місці було виявлено цю бутилку з-під коньяку, попільничку з недопалками і жмут проводу, скрутку проводу. Тобто це було вилучено, але це все інформація, всі версії, які озвучуються, вони перевіряються. Юлія Порпенко, Дмитро Мірошниченко, Черкаська служба новин.